28 червня 1996-го Верховна Рада прийняла першу конституцію незалежної української держави. Депутати працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі всю ніч з 27 на 28 червня. Парламентарії врахували зауваження президента, а також підтримали всі спірні статті проекту про державні символи в Україні, про державну українську мову, про право приватної власності. Прийняття конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. Святкування 19-ї річниці основного закону, принаймні у нас в області, розпочалося ще у п'ятницю. Тим не менш, своєї значущості цей день не втратив. Адже свято Конституції України – це більше, ніж просто червоний день календаря. Це подія, з якої, власне, починається існування держави як такої. На головній площі міста, площі Свободи, зібрались ті, для котрих День Конституції – дійсно свято. Патріоти разом співали гімн та аплодували виступаючим. А над площею лунало гучне «Слава Україні! Героям слава!». Сьогоднішнє свято – найважливіше з-поміж усіх державних, переконана заступник голови облдержадміністрації Валентина Січова. Проте слід не лише говорити, а й передусім дотримуватись букви закону. Якби ми всі дотримувались того, що написано в Конституції, ми були б давно процвітаючим суспільством. Таким же, як ті країни, які живуть по Конституції, до речі, прототипом якої була Конституція, написана українцем Пилипом Орликом. І ми зараз звернулись, я маю на увазі обласна адміністрація, звернулась до міської ради з пропозицією перейменувати одну із вулиць на ім'я, надати їй ім'я Пилипа Орлика, автора першої Конституції в світі. Вже традиційно на державних святах головними гостями є представники бойових формувань. Саме вони сьогодні тримають оборону міста і області. І саме їм ми завдячуємо миром. Люди, прошу вас, не забувайте, що зараз ми тут, і що ми тут святкуємо. Хлопці там віддають своє найдорожче, своє життя. Так само, як їхні попередники, козаки. Честь і слава нашим героям! Слава Україні! В основному законі України Конституції, прийнятій 28 червня 1996 року, викладено всі права і обов'язки кожного громадянина. У звіднику, зокрема, значиться, що держава гарантує українцям право на свободу, вільний вибір, волевиявлення. Варто зазначити, що прописані істини, щоправда, у дещо видозміненому вигляді, завжди ставили на перше місце народ. Конституція багато років змінювалась та доповнювалась і нарешті набула сучасного змісту. В серці українка душою. Всім, що в мене є, ми українці. Ми любимо свою батьківщину, любимо свій Херсон. І ми знаємо, що Україна єдина і перемога буде за нами. І я бажаю всім людям дійсно мирного неба над головою. Це дійсно так, це саме, мабуть, таке, знаєте, найжаданніше для кожної людини зараз. Тому що ми – діти миру. Присутні вшанували хвилиною мовчання усіх героїв, котрі у різні часи ціною власного життя боронили суверенітет і незалежність нашої держави, а також урочисто поклали квіти до Народного меморіалу Небесної Сотні.